Перший за 9 місяців обстріл. Російські військові поцілили у населений пункт Беленківської громади 4 грудня близько 10 години вечора. Ймовірно, окупанти застосували реактивні системи залпового вогню, повідомив Суспільному головний спеціаліст питань цивільного захисту та надзвичайних ситуацій Беленківської громади Руслан Юрченко. Ворожий снаряд влучив на приватне подвір'я пана Дмитра. Чоловіка не було вдома. Рятувальників викликали сусіди. Один снарядів потрапив на мою ділянку. При цьому був дуже громкий вибух. Мій міксер стальний розірвало буквально на шматки. Також мені побило, повністю зняло одну сторону криші і повибивали окна, шибки. Також в мене згоріла скважина і сарай, де була скважина. Було викликано сюди рятувальників та відповідні служби. Займалась пожежа. Пожежу дуже швидко ліквідували. Приблизно десь 3 будинки. Повилітали шибки, так, пошкоджений дах, ну і там хозпостройки.